Мої вітання усім, хто налаштований зараз на ефір головного танцювального телеканалу. Розпочинається черговий випуск Music Box News Daily. Про цікаві новини у шоу-бізнесі розповім вам я, Саня Димов. І сьогодні у випуску ми поговоримо про вечірку «Пляжний бум». Почуємо відверті зізнання Євгенії Власової, романтичні історії від Віталія Козловського, а також зазирнемо на церемонію Silver Cliff Awards, яка відбулась нещодавно у Лондоні. Поїхали! У столиці з розмахом втретє відбулася вечірка «Пляжний бум». Як завжди, кращі із кращих зібралися під відкритим небом Києва. Цього разу головними дієвими особами вечірки стали JB та група «Ділема», MM Dance, Євгенія Власова, Юлія Думанська та Віталій Козловський. А ось спеціальним секретним гостем події виступила Тіна Кароль. Як це було, знає наш спеціальний кореспондент Алекс Лебедєв. Йому слово. Пляжний бум, вкотре зібрав прихильників української музики та запальних вечірок на одній із найкрасивіших локацій столиці. Під відкритим небом на березі розкішного басейну, що може бути краще за таке літо. Тільки літо із зірками. Цього разу на одній сцені виступали JB та група «Ділема», MM Dance, Євгенія Власова, Юлія Думанська та Віталій Козловський. Тіна Кароль була заявлена спеціальним гостем та подарувала усім незвичну кантрі-програму. Проте від інтерв'ю співачка чемно відмовилася. Але ми не дуже засмутилися, адже зірок цього вечора було предостатньо. І ми вирішили повернути їх у дитинство та поцікавитися, як і де вони проводили своє літо. Я пригадую своє літо, я колись працював музикантом в ресторані. Це було дуже чудово. Кожен вечір одна і та ж сама пісня. Владимирський централ, Марджанджа. А я от пам'ятаю своє літо, там, де я перший раз поцілувалася з мальчиком, це було в лагері. І ми зараз якраз їдемо в тур по дитячим лагерям, і от у мене ця ситуація мене як-то зараз навлекла на те, щоб вспомнити свій перший поцілуй. У мене це був Крим. Потому что, ну, возможности у родителей тогда не было. И скажу, что я... Крым, ну, это как круто. Бы, как бы я пела тогда в таком небольшом коллективе, где выдавали путевки, там какие-то, ну, почти бесплатные, копеечный в Артек. И это, ну, детский отдых, это наилучший отдых. У меня был в Артеке. Я в Артеке никогда не был, это была моя мечта. Я, наверное, в лет 13 только поехал первый раз в Крым, и он мне безумно понравился. Это был тоже лагерь, но не Артек. Співачка Євгенія Власова не є частим гостем столичних тусовок, адже весь свій час проводить у студії та займається вихованням доньки. Співачка презентувала свою нову пісню «Танцуй», на яку ще в березні відзняла відеокліп, та все ще не вагається його опублікувати. Кліп лежить в монтажі на пісню «Танцуй». Очень хорошая работа может получиться, но даже, признаться честно, нет желания к ней прикасаться пока что, потому что, ну какой танцую, ну, наступит время, будем танцевать. Есть одна задумка, но я о ней пока что не могу говорить, я лучше вы все сами увидите. Попри творчу активність, співачка досить жваво користується соціальними мережами. Так нещодавно вибухнув справжній інстаграм-скандал після того, як співачка опублікувала власні весільні фото 2004 року. Нагадаємо, що свідками на весіллі Власової з Костюком були Анна Сідакова та Костянтин Міладзе. З усіх вищезгаданих співачка підтримує відносини лише з Сідаковою. Так в чому ж причина такого скандалу? Ну, я абсолютно, Боже, їй-богу, абсолютно просто виложила ці фотографії. І коли я прочитала про Аню Сідакову з цими... Во-первых, у Ані нет никакой пластики, поверьте мне. Это просто человек нашел свой мейкап, наконец-то. Человек повзрослел, лицо уже вытянулось, нет этой юношеской припухлости, да, вот этой округлости. Бред, вот то, что я начиталась, это ну, просто и оскорбительно, и некрасиво. Скандали, скандали, вони є невід'ємною частиною життя будь-якого артиста. В житті Євгенії їх було предостатньо, і з усіма вона справлялася сама. Зараз співачка розлучена та сама виховує 9-річну доньку. Чи готова співачка до нових романтичних стосунків? Я, наверное, сейчас шокирую многих, я вообще не хочу замуж.
Я там уже побувала. Пляжний бум, здається, об'єднав на одній сцені найкращих представників шоу-бізу. Та в цілому українські артисти розкололися на два табори. Тих, хто активно коментує ситуацію в країні, та тих, хто відмовчується вдома. А щодо наших зірок? Ми ж всі люди, ми ж всі прекрасно розуміємо, яка ситуація у нас в країні. Ну, звісно, кожен має якісь свої взгляди. Но я не думаю, что кто-то может оставаться равнодушным, когда умирают сотни людей. Ну, это тысячи. Уже проблема. Уже тысячи. Это уже проблема, это уже нехорошо. Ну, а поддерживать вот это все, ну, это, наверное, немножко или глупость, или неадекватность. Нет, каждый, конечно, имеет право в этой стране поддерживать того, кого хочет поддерживать. Может быть, осуждать громогласно мы, как артисты, не можем. Вот. Но я хочу сказать от себя лично, что в этой стране я работаю. Это уже 11-й год, и меня именно эта страна, никакая другая не кормит. Поэтому я за мнение, всеобщее мнение людей. Поэтому я за эту страну и против насилия, убийств и против других стран. Я прежде всего хочу, чтобы моя страна, Украина, процветала, была незалежною, квітучою, найкращою, чтобы люди были усмехнені и верили в светлое майбутнє. На самом деле, вот эти нападки на артистов, которые вышли на российский уровень, это, ну, мне кажется, немножко несправедливо, потому как сначала их полюбили за то, что они вышли на российский уровень. Их же не любили так, как вот тот же Океан Эльзы, который сейчас боготворят. Они сначала вышли на российский уровень, их там полюбили. О, Океан Эльзы полюбили в России. Вы, понимаете, все забыли о том, что этих артистов, которых сейчас ругают, полюбили именно за тот статус. Даже не так многих за талант, как именно за статус в российском шоу-бизнесе. И не низкий статус. А теперь вот сейчас вот как бы ругают. Ну, мне кажется, это как-то... Вы как-то вот, друзья, определитесь, за что вы любите артистов. Уважаем всем украинцам счастья. Процветания. Здоровья. Любови. Ваш Виталий Козловский. Та Юлія Диманська для Music Box. У Лондоні відбулася церемонія Silver Cliff Awards, де американський співак Джастін Тімберлейк переміг у найбільш значимій номінації та отримав не золотий, але все ж таки ключик. Про переможців церемонії дивіться далі у нашому сюжеті. Американський поп-виконавець Джастін Тімберлейк став лауреатом премії Silver Cliff Awards, що пройшла днями у Лондоні. Музикант переміг у номінації «Кращий концертний виконавець», обійшовши таких серйозних суперників, як Rolling Stones і Arcade Fire. «Кращий концертний виконавець» – це єдина номінація, де визначальну роль відіграє публіка. Тімберлейк став переможцем завдяки публічному голосуванню. Йому віддали перевагу понад 500 тисяч людей. Кращим артистом в глобальному плані був визнаний американець Фаррел Уільямс, автор хіта «Хеппі». Кращим новачком року стала Лора Мула. Том Джонс отримав нагороду за досягнення впродовж цієї музичної кар'єри. Спеціальної премії від холдингу О2 був удостоєний гітаріст Led Zeppelin Джиммі Пейдж. Палома Файт стала найкращою британською виконавицею. А ветерани року Black Sabbath забрали звання послів року. У цьому році премія стала 39-ю за рахунком. Крім музичної складової, на церемонії йде активний збір благодійних коштів. 2014 рік приніс понад 500 тисяч фунтів стерлінгів для фонду Nordoff Robbins. Бійонсі, одна із найбагатших виконавиць планети, не забуває про благодійність. Нещодавно зірка пожертвувала 7 мільйонів доларів рідному Х'юстону, щоб на ці кошти побудували житло для знедолених бездомних громадян. Деталі у нашому сюжеті. За версією журналу Forbes, Бійонсі очолила рейтинг найвпливовіших знаменитостей, в якому враховувалися не тільки кількість грошей, зароблених за минулий рік, а й частота згадувань у пресі. Співачка заробила 115 мільйонів доларів за 95 концертів, і своїм доходом Бійонсі поділилася з бездомними. Бійонс Ноулс народилася у Х'юстоні, що у США. У цьому містечку є проблема з житлом для бездомних сімей. Зірка виділила 7 мільйонів доларів на будівництво бюджетного житла. Перш ніж узятися за цей амбіційний, безумовно благородний проект, Бійонсі попросила благословення у свого пастора, преподобного Руді Расмуса. Вона приголомшлива людина, говорить служитель церкви. У неї неймовірне серце, і вона дуже допомагає нам у нашій місії. Вона робить дивовижні вчинки по всьому світі, і я радий, що вона мій друг. І на цьому в мене поки що все. Ви дивилися Music Box News Daily. Я хочу подякувати нашому б'юті-партнеру, авторській школі стилю та макіяжу Тетяни Бойко, Бойко Б'юті Скул. Тут був я, Саня Димов. Побачимось!